Мої шановані усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, кого шукає нова поліція, скільки кандидатур готові розглянути і скільки нових поліцейських з'явиться в обласному центрі. В чому відмінність, принципова відмінність нової поліції, які нові повноваження вона віднині має. Про це все сьогодні найближчих 35 хвилин прологом сюжету. Далі детальніша розмова у студії. Аби поповнити лави патрульних, достатньо спершу заповнити онлайн-анкету на сайті Департаменту патрульної поліції. Триватиме прийом 20 днів. Майбутні патрульні пройдуть ті ж самі етапи відбору, що й їхні попередники. Після заповнення анкети кандидатам прийде запрошення на подальші етапи. Будуть приходити повідомлення всім учасникам про те, що необхідно принести, здати документи у відділ кадрового забезпечення управління патрульної поліції. Ну і далі всі ті етапи, які необхідно буде пройти, треба буде слідкувати за повідомленнями, які будуть отримувати. Далі на кандидатів чекає тестування. Складається воно з двох блоків – перевірки загальних знань та законодавчої бази. Якщо цей етап відбору був успішний, на кандидата очікує перевірка рівня фізичної підготовки. Останній етап – співбесіда. Так, у патрульній поліції планують укомплектувати екіпажі для так званої дорожньої поліції. На Хмельниччині перші такі патрулі вже запрацювали у Вітівцях Волочиського району. Здійснюють цілодобово нагляд за безпекою дорожнього руху тут працівники управління патрульної поліції. Це від Вінницької області до Тернопільської області по всій території Хмельницької. Слідкуємо за дотриманням правил дорожнього руху водіями. Три екіпажа задіяно на ділянці, ту, яку я зазначив. Один безпосередньо постійно знаходиться на пункті. І два екіпажа, один патрулює від Тернопільської області меж до міста Хмельницького, а інший від міста Хмельницького до меж з Вінницької області. За допомогою дорожньої поліції планують зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на автошляхах. Загалом в Україні поки що патрулюватимуть 4 траси державного значення. Згодом такі пости планують перетворити на дорожні станції патрульної поліції, де працюватимуть не лише правоохоронці, а й співробітники інших служб. Отже, більш детальніше про те, кого шукає нова поліція, нова патрульна поліція у Хмельницькому, говоримо з нашими гостями. Нагадую, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. І в нас студії Олег Олександрович Костенко, начальник управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, та Алла Лаврентьєва, начальник відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції в місті Хмельницькому. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, якщо поглянути на ситуацію, яка зараз, наскільки можна, ну, скажімо, ви можете порівняти з початком роботи поліції і нині, чи багато бажаючих стати поліцейськими в Хмельницькому? От, власне, розпочався набір кілька днів, але разом з тим часу для того, щоб спробувати свої сили і стати поліцейським не так багато. Всього на всього 2 тижні, так? Трошки більше, 20 днів. Угу. 12 червня почався у нас офіційно розпочався набір в патрульну поліцію, і він буде тривати до 1 липня. Зараз вже ми бачимо, що є бажаючі, буде з кого обирати. Так що сподіваємося, що буде ще більше. Це поки тільки тільки початок, перший тиждень. Чекаємо на нових кандидатів. Алло, скажіть, будь ласка, от скільки на сьогоднішній день вже є кандидатів на одне місце патрульного? Враховуючи статистику станом на сьогоднішній день, в нас вже 1,5 особи на одне місце, тому що нам оголошено конкурс на 104 вакансії інспекторів управління патрульної поліції у місті Хмельницькому. Вже в нас є валідних анкет, які успішно зареєструвалися, і вони відповідають всім вимогам. Вже на сьогоднішній день у нас є 144 зареєстрованих кандидати, яким вже прийшли смс-повідомлення про необхідність їх з переліком документів з'явитися до відділу кадрового забезпечення управління
патрульної поліції у місті Хмельницькому. Хочу ще раз наголосити, можливо, адресу, за якою необхідно прийти. Це місто Хмельницький, провулок Оцюбинського, 35/2. Там працює комісія по прийому документів, і всі кандидати, які успішно подали анкети і зареєструвалися, вони інформовані. І в нас з завтрашнього дня, з 9 години ранку, діє комісія по прийому цих людей. Тобто вже людей. Безпосередньо так. Ті, хто пройшли перший етап так. Електронного реєстрування. Це ті люди, які протягом трьох днів, будемо говорити, 12, 13 і 14 червня, це 144 людини, які, анкети яких дійсно відповідають вимогам, і вони вже можуть до нас з'являтися з подачею документів. Пане Олеже, які вимоги до кандидатів? На що, кого насамперед шукаєте? Яка це має бути людина? Новий поліцейський? По-перше, є вимоги, які передбачені законодавством. Це і громадянство України, і вік від 20 до 35 років, освіта повна середня або вища освіта. А в принципі, кого ми хочемо бачити як патрульних поліцейських, це, звісно, молодих людей, які дійсно хочуть працювати на забезпечення порядку, забезпечення безпеки в місті, в області, і які дійсно хочуть служити людям, громаді і приймати рішення на роботі і нести відповідальність за свої вчинки. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на статистику, скажімо, за останній рік, чи можемо сказати, що ефект від роботи нової поліції вже помітний, принаймні статистичний? Однозначно помітний. Буквально перед брифінгом, який ми готували, перед відкриттям, ми проводили аналіз, то, що стосується ДТП на території міста, то на сьогоднішній день, за аналогічний період минулого і минулих років, коли не було патрульної поліції, то статистика зменшується, тобто дорожньо-транспортних пригод стає менше. В порівнянні навіть з минулим роком на 12% зменшено кількість ДТП на сьогоднішній день. В нас є, дякую за відповідь, у нас є перший телефонний дзвінок 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло? Служили у армії чи перебували в зоні АТО? Та яку зарплату ви можете запропонувати? Я так розумію, чи є переваги? Не повністю було питання. З приводу зарплати. Зарплата інспектора патрульної поліції в місті Хмельницькому від 8 тисяч гривень. З приводу служіння в АТО, не зрозумів до кінця питання. Чи є переваги тим, хто служив в армії і в АТО? Ні, абсолютно рівний конкурс, абсолютно для всіх. Дякую за відповідь. Пані Алло, скажіть, будь ласка, якщо говорити про вимоги, чи має значення освіта яка? Чи це юридична освіта, чи, можливо, інший напрямок отримання освіти? На сьогоднішній день значення немає, оскільки є чітко зазначені вимоги наявності повної загальної середньої освіти або вищої. Таких якихось особливостей, переваг в кандидатів, які будуть подавати документи, до прикладу, один кандидат з юридичною освітою, а інший кандидат, до прикладу, з педагогічною освітою, переваг ніяких не буде, оскільки дані кандидати будуть проходити умови конкурсу на рівних основах. На що насамперед націлені поліцейські? От ви зазначили, 104 вакансії, місця, не так багато. Робота, здавалося б, хтось може сказати, навіть досить непогана, тому що таке скептичне ставлення, хлопці з дівчатами молоді катаються на пріусах і більше особливо нічим не займаються. Як ви, чи можете розвінчати цей міф хмельницький? І що входитиме в обов'язки поліцейського, того, який сьогодні подає заяву служити в лавах патрульної поліції? В першу чергу патрульний поліцейський має певні права,
і обов'язки. Кожен поліцейський, в першу чергу, він покликаний служити та захищати нашу країну, але що стосується щоденної роботи, безпосередньо, яку вони виконують, можливо сказати, цілодобово, це реагування на всі злочини та правопорушення, на всі виклики громадян, запобігати вчиненню правопорушень, здійснювати профілактику, надавати допомогу громадянам. Ми, як бачимо по статистиці, громадяни звертаються до нас з різного типу питань. Можливо, хтось і речі загубив, і, можливо, хтось там і родичі відшукує, і, можливо, сталася дорожньо-транспортна пригода. Тобто спектр роботи патрульного, він досить широкий, і від патрульного так також багато залежить, тому що вони не тільки патрулюють, як ви от зазначили там в автомобілях, в них за день досить багато викликів, велике навантаження, тому що місто в нас, як ви бачите, воно так живе, працює і трапляються різні події, на які ми маємо дуже швидко і якісно реагувати. Також патрульні поліцейські проходять і навчання, в них є дні занять, вони підвищують свій професійний рівень в плані фізичної підготовленості, в плані вогневої підготовки, в плані навчання по вивченню змін в законодавстві. Вони також їздять на курси підвищення кваліфікації. Хочу як начальник відділу кадрів зазначити, що патрульні, вони досить завантажені, і все, що ви бачите, можливо, вони патрулюють, але разом з цим в них досить багато різних обов'язків і також велике навантаження. Олеже Олександровичу, скажіть, будь ласка, чому виникла потреба додаткового набору до лав патрульної поліції? Потреба... Це плинність кадрів, це збільшення штату для міста Хмельницького. Чому? Це збільшення штату для міста Хмельницького в першу чергу, тому що у нас є люди, які звільнились або перейшли в інші служби, але це не критична кількість людей. Із-за цього треба було б оголошувати новий набір, новий конкурс. Це розширення штату. Розширення штату. Да. За рахунок чого? Збільшення кількості, скажімо, зменшення, скажімо так, радіусу патрулювання. Це буде більше, скажімо, менша площа, яка буде закріплена на цей мікрорайон за тим чи іншим нарядом поліції. Збільшення на території, в першу чергу, і міста Хмельницького. Ну, як ви бачите, розпочала роботу вже дорожня поліція, да? Ну, так звана, на території Хмельницької області. Теж туди потрібний особовий склад і автомобілі. У нас є відео Нацполіції з двотижневої давності. На Хмельниччину завітав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова Нацполіції, патрульної поліції України. Прошу, будь ласка, режисера показати коментарі високопосадовців. Далі продовжимо розмову в студії. Качество роботи поліції для мене – це головний показатель. Второй главный показатель для меня – отношение громады к полицейскому. Неплохие очень показатели полиции Хмельницкой области. Уважение растет. Ми не зупинимося на тому, що ми переоділися в іншу форму. Ви одна із тих областей, яка перша, і пройшли таки суворо цю проблематику атестації, отримали новий однострій. Сьогодні тільки 5 автомобілів. Але ми не забуваємо, що в минулому році ви одні з перших отримали якусь кількість автомобілів дастерів, більше півтора десятка, які у вас працюють на дорогах, ефективно чи неефективно. День-два назад ми розпочали у вас перший в Україні проєкт. Мені теж міністром хочу доповісти, що місто Хмельницьке ми весь перевели на проєкт детективів. Тактичну поліцію ми вам введемо і дорожню поліцію. Дорожня поліція, вона от такий має від'ємність. Не просто ми будемо казати слух, що це не стара ГАІ. Це зовсім інша новела буде цього підрозділу. Ми запрошуємо, мабуть, через декілька днів відкриємо вам цей набор. І цей підрозділ буде підпорядкований керівнику патрульної поліції. Реформа кримінальної поліції, реформа слідства, ну, наприклад, ж вашого міста Хмельницький, це те, що ми можемо, не вкладаючи якихось великих фінансових затрат, проекспериментувати і подивитися.
Олеже Олександровичу, скажіть, будь ласка, власне, дорожня поліція, ми говоримо, що це вже в цей підрозділ перейдуть люди, які пропрацювали певний час в патрульній поліції Хмельницького до цього набору, чи, можливо, туди потраплять ті, хто нові кандидати пройдуть в відбір? Зараз розпочали роботу ті працівники, які працювали вже в патрульній поліції від самого початку. Як буде далі, це буде вирішувати в першу чергу керівництво департаменту. Я думаю, що все-таки це буде такі комбіновані екіпажі із тих людей, які вже мають досвід в патрульній поліції, і з нових. Скажіть, будь ласка, насамперед, для вас, що найважливіше, який, скажімо, який мотив найважливіший, на вашу думку, мав би бути в тих людей, хто посяде у тих 104 вакансій? Бажання допомагати людям, чесність, відкритість, відвертість і такі вимоги основні. Та людина має прагнути робити користь для громади, міста, області. Пані Алло, наскільки важливий, скажімо так, психоемоційна стійкість кандидатів, які подають свої анкети на, щоб зайняти ті вакантні посади? Хочу зазначити, що психоемоційна стійкість, вона відіграє, можна сказати, досить важливу роль, тому що наші патрульні поліцейські, як ми бачимо, вони виїжджають на різного роду виклики. Є і травмування і тварин, і людей, і летальні випадки. І тому людина повинна бути морально стійка, тому що вона повинна в даній ситуації чітко зібратися, правильно спрацювати, оформити дану подію відповідно до чинного законодавства. І разом з тим мати сили ще далі продовжити реагувати на інші повідомлення і відповідно виконувати свої обов'язки. Хочу також ще зазначити наразі та відповідь на дане запитання, що в нас також основним таким етапом відбору буде проходження кандидатами військово-лікарської комісії. Воно буде складатися, можливо, так сказати, з двох етапів. Буде фізіологічне обстеження і психологічне обстеження про те, що ми з вами говоримо. Люди будуть на базі державної установи територіально-медичне об'єднання МВС України по Хмельницькій області, що знаходиться на вулиці Проскурівського підпілля 112 у місті Хмельницькому, вони будуть проходити це психологічне обстеження. І воно є, можливо сказати, як перед останнім, перед співбесідою з поліцейською комісією, тому що це буде якби бар'єр і вибір людей дійсно морально стійких і психологічно стійких до роботи в патрульній поліції. Скажіть, будь ласка, чи є перевага за гендерним принципом чоловік чи жінка? Кого шукаєте більше, чи кому віддаєте перевагу? Ні, в нас всі жінки і чоловіки подають свої заявки на рівних умовах. Ну, а до прикладу? Дві анкети, однакова кількість балів. Чи вирішуватиме це вже вирішуватиме лише співбесіда? Це все буде вирішувати поліцейська комісія, під час якої кандидат буде проходити співбесіду. Все буде залежати від правильності відповіді на поставлені запитання. І, відповідно, все буде залежати від рішення поліцейської комісії, від кількості тих балів, які кандидат набрав під час всіх етапів відбору. Які документи насамперед необхідні для того, щоб і що має зробити людина, яка готова, ну, вирішила для себе, що вона хоче бути поліцейським, що вона має, які документи надати для того, аби пройти той другий етап, вже не інтернет-анкетування, а вже безпосередньо сам, коли вже документи принесли. Дякую за запитання, воно є досить доречним, тому що на сьогоднішній день я до вас прийшла в студію з такою рекламкою, можуть подивитися глядачі. Тут чітко визначено сайт patrolpolice.gov.ua, де кандидат зобов'язаний заповнити свою електронну онлайн-анкету. І хотіла вам зазначити, що після цього, як він електронно подав всі документи,
буде на електронну пошту кожному кандидату по кожному етапу відбору приходити перелік документів. Тобто ми говоримо про перший етап – це реєстрація. Людина зареєструвалася і їй зразу ж на електронну пошту приходить підтвердження, що ви успішно зареєстровані, і приходить перелік документів, визначений чітко, з яким вона має з'явитися до відділу кадрового забезпечення. Після здачі всіх документів людина буде запрошена на тестування, яке буде складатися з двох етапів. Це знання загальних навичок, а також знання законодавчої бази. Тобто, власне, якщо людина за фахом, скажімо, отримала, ну, принаймні, знайома з юриспруденцією, в неї більше шансів все-таки стати поліцейською. Я рахую, що це залежить від кожної людини особисто, тому що якщо людина бажає працювати в патрульній поліції, вона собі поставила мету, можна взяти закон України про поліцію, Конституцію України, тобто основні нормативно-правові акти, все гарно підчитати, вивчити, і, можливо, буде така статистика, що людина покаже кращі результати в тестуванні, ніж людина з юридичною освітою. Тобто судити по диплому ми не можемо, тому що кожна людина, вона, знаєте, індивідуальна особистість, і, як на мою думку, це все залежить від її бажання. І коли людина буде здавати тестування, туди документів не потрібно ніяких, людина з'являється з паспортом, і тестування відбувається в комп'ютерному класі, тобто документів не потрібно. Після успішного проходження тестування людина переходить в наступний етап, це проходження військово-лікарської комісії. І також все буде, перелік документів, з якими необхідно з'явитися на військово-лікарську комісію, також буде надісланий на електронну пошту. Даний перелік документів є простий, він збирається безпосередньо в лікарні за місцем реєстрації особи, з яким вона далі з'являється в державну установу, яку я вам говорила, нашу медичну, що знаходиться за адресою вулиця Проскурівського підпілля, 112, де буде їй також повідомлено день та час, дату, коли вона має туди з'явитися. В разі визнання кандидата придатним, він переходить до наступного етапу, це перевірка рівня фізичної підготовленості. Людина може, безпосередньо хочу вам в студії довести, що людина, яка, можливо, має бажання підготовитись, вона може в інтернеті відкрити наказ МВС України номер 90 від 9.02.2016 року, там є чітко визначені нормативи і безпосередньо визначені... Тобто скільки разів має віджатися, так? Так, все, угу. Людина може подивитися і перед здачею рівня фізичної підготовки вона може вдома, на стадіоні з друзями спробувати, як то кажуть, свої сили перед тим, як йти, або, можливо, ще має час і підготовитися. Коли людина, відповідно, успішно здає фізичну підготовку, вже повторюся, етапом буде психологічне обстеження. Перевіряємо її психологічну стійкість, і людина підходить до основного етапу – це співбесіда з поліцейською комісією. На поліцейській комісії також нам часто кандидати, знаєте, приходять і задають відповіді. Що собою являє поліцейська комісія? Це власне, ми про це поговоримо після дзвінка, насамперед дзвінки 61-90-60. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Доброго здоров'я. Это Виктор Смельницкий вас беспокоит. Скажите, пожалуйста, я с вами вполне согласен, что тестовый отбор, медицинский отбор и по физической подготовке – это все верно. А вот скажите, вам не кажется, что это только начальная подготовка полицейского? Ведь полицейский, он не только, как говорится, на машине пистолет, и он ездит, и все такое. Он должен и помощь оказать медицинскую полностью. Ведь посмотрите, как в Америке полицейские даже роды принимали. То есть всему их учат. А кроме того, учиться надо не только на тестах, так и далее, а в специализированных учебных заведениях. Мой брат, чтобы стать следователем прокуратуры, учился 8 лет в двух учебных заведениях, понимаете? И еще практику проходил в течение года. А здесь раз-два-два, и он уже все знает. Ну так же нельзя готовить специалистов. Спасибо. Дякую за коментар, Олеже Олександровичу. Так. Доброго дня, Віктор. Дякую за ваше запитання. Все те, про що ми тільки що розмовляли, це не підготовка самих патрульних поліцейських. Це відбір тільки до майбутнього. Тільки якщо пройдуть всі ці етапи, і комп'ютерне тестування, медичне обстеження, психологічне, здадуть тести, тільки після цього
будуть зараховані до лав Національної поліції і поїдуть на навчання. А все це, що ми розповідали, це не навчання, це тільки етап відбору. Далі, тобто все одно поліцейський, патрульний поліцейський, він не приступає відразу до виконання своїх обов'язків, так, а має пройти навчання. Скільки часу триває навчання і чи далі, після проходження його, відбувається, скажімо, ще додатковий відсів кандидатів? Навчання буде тривати відібраних кандидатів, які ми говорили, 104 кандидата, які будуть відібрані, вони відразу вже будуть направлені на навчання, на курси первинної професійної підготовки, які будуть тривати 4,5 місяці. Після успішного проходження кожному кандидату видається сертифікат проходження успішно даних курсів. Після того лише патрульний може приступити до виконання своїх службових обов'язків. Також протягом року кандидати відправляються і на підвищення кваліфікації. Хочу зазначити, що наші патрульні, вони постійно проходять навчання, вони постійно вдосконалюються, тому що в нас триває навчальний рік, з ними проводяться лекції, проводяться заняття по фізичній підготовці, по вогневій підготовці. Вони відправляються у вищі навчальні заклади системи МВС на підвищення кваліфікації. Хочу сказати так одним словом, що навчання патрульних не закінчується 4,5 місячними курсами, оскільки воно, можна так сказати, триває постійно, і патрульні постійно вдосконалюються. Дякую вам за відповідь. Власне, про комісію, яка буде розглядати тих, хто вже пройде етапи медичного огляду, на психологічну стійкість, принесе всі документи і вони пройдуть. Хто визначатиме, що це за комісія і хто визначатиме, гідний чи не гідний стати патрульним поліцейським? Члени комісії, це передбачено законодавством, законом України про Національну поліцію, де чітко визначено, що в складі комісії має бути два представника від голови Національної поліції, представник від міністра внутрішніх справ і два представника від, в нашому випадку, Хмельницької обласної ради. Чесно скажу, мене от такі от, так би мовити, творчі конкурси, вони трошки насторожують. Чи не виникне та, не вийде так, що людина, яка гідна, але не може красномовно підтвердити це, не володіє красномовством, до прикладу, але має хороші знання, залишиться за дверима, і хоча, можливо, має кращі знання, ніж той, хто вміє красиво, гарно говорити, або ж вміє красиво представити себе, навіть якщо немає достатніх знань. Ну, тут, по-перше, члени поліцейської комісії, вони вже досвідчені і професійні, і вони теж розбираються в людях, і знають, які питання задавати, і так, щоб, можливо, десь розговорити кандидата, можливо, якісь уточнюючі питання, тобто, щоб зрозуміти і мотиви людини, і його дійсно знання, і бажання працювати. А для кожної людини, для кожного типу характеру знайдеться робота. Хтось краще працює, наприклад, по профілактиці правил дорожнього руху. Хтось, комусь ближче громадська безпека, профілактика та ж по громадській безпеці. І хтось непоганий психолог. Так, хтось непоганий психолог. Багато різних напрямків, і люди самі собі вже знайдуть, як себе реалізовувати в майбутньому на роботі. Тому я думаю, що той, хто дійсно показує добрі знання, він не залишиться без уваги. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я тільки бачу, що ці люди не треба. Я дзвоню віці, прошу. Таке питання. На торгівлі зупинь, Олег, просто спасибо. Я підприємник. Шановна додзвонечко,
Глядачко, перезвоніть, будь ласка, ми вас дуже погано чуємо. І балакав гарненько. Будь ласка, перезвоніть, ми вас дуже погано чуємо. Будемо сподіватися, що перетелефонують. В нас є ще один телефонний дзвінок, 619060. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Я хочу задати вопрос касательно дорожної поліції. Чим її відлічує від так називаємої бувшої роботи ГАІ? Дякую. Ну, по-перше, у нас зараз конкурс в управління патрульної поліції в місті Хмельницькому. Не в дорожну поліцію, а в управління патрульної поліції. Те, що вже про що говорив і міністр внутрішніх справ, і голова національної поліції. І я думаю, що те саме, якщо ви вже стикались з роботою патрульної поліції в місті Хмельницькому, ну, ви бачите, по-перше, те, на що громадяни звертають увагу. Патрульна поліція не стоїть на місці. Наша основна задача – це профілактика. Профілактика і, ну, якщо говорити про дорожню поліцію, це в першу чергу правил дорожнього руху, порушень правил дорожнього руху і профілактика ДТП, дорожньо-транспортних пригод. Звісно, якщо йде мова про стаціонарний пост, який зараз ми обслуговуємо, то звісно, що там стоїть патрульний автомобіль, там стоять патрульні поліцейські. І екіпажі, є екіпажі, які рухаються постійно. Чим більше ми на дорозі, чим більше ми привертаємо увагу інших водіїв, тим менше буде й дорожньо-транспортних пригод і порушень. Ми вже зараз за ці пару днів бачимо, що коли їде машина, вже всі чемно знижують швидкість, не здійснюють обгін. Тобто такий там, собі психологічний там, де фактор це неможливо. Це і є та наша профілактична профілактика, те, чого ми, якби наша мета. Статистика підтверджує, скажімо, сподівання по ДТП? Так, слава Богу, підтверджує. Повертаючись до вакансій, до того, скільки часу ще залишилося, аби подати документи, і наскільки будуть в перевазі ті, хто першими зареєструвався? Чи немає значення абсолютно, ти першим подав анкету в перших рядах, в першій десятці, чи ти в останні хвилини подав анкету, зареєструвався і розпочав процес спроби вступити до лав патрульної поліції? Взагалі ніякої відмінності не буде в зв'язку з тим, що прийом документів триває з 12 червня до 1 липня включно. І під час даного етапу жодних наступних не буде відбуватися. Так як 20 днів ми працюємо по прийому документів. Після прийому документів потім всі кандидати, які будуть зареєстровані, ми надіємося на нашу молодь, на бажання служити в патрульній поліції. 1 липня ми будемо мати статистику, скільки кандидат зареєструвалося, скільки нам кандидатів здали анкети, і ми переходимо в наступний етап – це тестування. Тестування буде розподілено рівно, на кожен день буде рівна кількість людей, і немає різниці, чи кандидат подав в перші дні анкету, чи він подав в останні. Буде в нас працювати електронна база, яка буде сортувати анкети, буде нам скидати списки людей, і, можливо, людина, яка подала документи в кінці червня, вона піде в перший же день на тестування. Тобто, якихось переваг, хто коли подав, таких немає. Скажіть, будь ласка, чи є перевага щодо того, це мешканці обласного центру, чи люди, які приїхали з Хмельницької області, десь з віддаленого населеного пункту? Ні, в нас переваг немає. Ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче стати патрульним поліцейським. Ми, можливо, закликаємо, тому що, хочу сказати, робота поліцейського досить цікава, вона дає багато знань. І, можливо, для молоді, я скажу, це один із позитивних напрямків, тому що вона людину загартовує і
вчить працювати в екстремальних ситуаціях. Що ж, на сьогодні наш час вичерпаний. Дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нас. На сьогодні все. Хто бажає стати новим поліцейським, нового формату і готовий присвятити себе служінню людям, вас чекають в поліції. А ми на сьогодні прощаємося з вами. Побачимося завтра. Завтра говоритимемо про медичну реформу.